8 в Україні. Продовжуємо оглядати найцікавіші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Один ворожий обстріл зафіксували на сході країни минулої доби. Противник вів вогонь у бік Новоселівки на Донеччині з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Минулося без втрат. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь, повідомили у штабі ООС. Сьогодні Україна відзначає День Збройних Сил. У багатьох містах відбудуться урочистості. Президент Зеленський буде на заходах у Харкові. Там відбудеться військовий марш. Армійським підрозділам передадуть танки та бронетехніку. Міністр оборони Олексій Резніков буде в Одесі. Також візьме участь у церемонії передання військової техніки, зокрема катерів. Схожі заходи відбудуться на Житомирщині та Донеччині. Військовим передадуть гелікоптери, літаки та броньовані машини «Козак». На Закарпатті досі шукають чоловіка, що заблукав у горах. У суботу троє місцевих жителів вирішили кататися на снігоходах та не повернулися. Зрештою, двом із них вдалося зв'язатися з рятувальниками та повідомити про своє місце перебування. Третю людину шукають. До пошукових робіт залучили 20 рятувальників та техніку, а також волонтерів. У Києві вночі палали торговельні павільйони. Спалахнуло на оболоні близько 11-ї вечора. Займання виникло у кількох кіосках. Вогонь перекинувся на двоповерхову будівлю. Пожежу ліквідували вже після опівночі. Згоріло 8 павільйонів. Ніхто не постраждав, повідомили ОДСНС. Правоохоронці встановлюють причини пожежі. Внаслідок ДТП на Житомирщині загинули батько і двоє дітей. Мати з важкими травмами у лікарні. Саме вона кермувала «Ланосом». Троща сталася напередодні, близько 6-ї вечора, на трасі Київ-Чоп. Легковик виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з вантажівкою. За даними поліції, у машині не було дитячих крісел, а також зимової гуми. Усі обставини аварії з'ясовують. Одразу 7 областей і столиця готові вийти з червоної зони карантину. За інформацією МОЗу, у цих регіонах зменшується кількість хворих та госпіталізації. Водночас, нагадаю, від сьогодні в жовтих областях посилили карантинні норми. Для відвідування кінотеатрів, фітнес-клубів, ресторанів чи кафе потрібен ковід-сертифікат або негативний тест. До 30 днів скоротили і термін дії сертифікатів тих, хто зробив одне щеплення. На тепер повністю вакцинувалися понад 11,5 мільйонів українців, а одну дозу отримала понад третина. 19 підроблених ковід-сертифікатів виявили в аеропорту Бориспіль у період із 2 по 4 грудня. Поліція вже відкрила кримінальні провадження. Нагадаю, за підробку ковід-сертифікатів загрожує від 17 тисяч гривень штрафу до 5 років позбавлення волі. А за їхнє використання – штраф у 850 гривень або обмеження волі до 2 років. У Польщі напередодні затримали українців, що допомагали нелегалам перебратися до ЄС із Білорусі. Двоє наших земляків намагалися посприяти мігрантам незаконно перетнути державну межу. Лише за суботу польські прикордонники зупинили понад 4 десятки біженців. Попри суттєве зниження напруги на білорусько-польському кордоні та зменшення кількості утікачів із Близького Сходу та Азії, масові намагання потрапити на територію Євросоюзу тривають. Не забувати про мігрантів, закликав світ Папа Римський Франциск. Напередодні понтифік вже вдруге відвідав табір біженців на грецькому острові Лесбос. Там нині перебувають близько сотні нелегалів. Папа розкритикував ідею будівництва стіни від мігрантів, сказав, що паркани та стіни не розв'язують проблему. В Естонії виявили 2 випадки зараження новим штамом Омікрон. Один із чоловіків повернувся додому з Дубая, інший – з Південно-Африканської Республіки. Тепер вони перебувають на самоізоляції вдома. В Естонському департаменті здоров'я вже склали карту їхнього маршруту та встановили можливі контакти. Зазначають, що обидва інфікованих пацієнти були повністю вакциновані. В Норвегії 1,5 десятка осіб інфікувалися омікроном після відвідин ресторану. Одна з місцевих компаній влаштувала там корпоратив перед Різдвом. Припускають, що кількість заражених новим штамом може виявитися більшою, адже обробили ще не всі аналізи учасників вечірки. Минулого тижня в країні мало не щодня фіксували понад 4 тисячі нових інфікувань. Повне щеплення в Норвегії отримали більш як 70% дорослого населення.
Сльозогінним газом та водометами у Брюсселі розігнали акції протесту проти карантину. Мирний марш незгодних із новими антиковідними обмеженнями переріс у насильство. Коли кількатисячний натовп підійшов до кварталу ЄС, молодики заходилися жбурляти у правоохоронців каміння. Ті застосували спецзасоби. Через погіршення під ситуацією у Європі уряди багатьох країн посилюють правила карантину та обговорюють обов'язкову вакцинацію. Через це вихідними на протести вийшли жителі Австрії, Нідерландів та Німеччини. В Індонезії виверження вулкана Семеру перетворило густонаселений район на місто-привид. Попіл укрив вулиці, будівлі та поля. Унаслідок виверження вже загинуло щонайменше 14 осіб. Ще близько сотні отримали травми та опіки. Жителів постраждалого регіону евакуювали. До всього найближчим часом там прогнозують зливи. Це може ускладнити евакуацію. Спочатку мені здалося, що це вибух бомби, але це було несподіване виверження Семеру. Раптом стало темно, ніби вулкан має намір знищити землю. Мої діти попадали довкола, а чоловіка не було. Мені було так страшно, поки я чекала на нього. Але, на щастя, ми всі евакуювалися. Лавина в австрійських Альпах накрила групу лижників. Четверо з них загинули. 11 туристів каталися в районі Твенг у провінції Зальцбург. На людей зійшла снігова стіна 200 метрів завширшки. Розшукати тіла та поранених допомогли спеціальні маячки. Усі жертви – молоді люди, громадяни Австрії. Рятувальники радять бути обережними під час відпустки у горах. Хоча до новорічних свят ще далеко, курортні міста вже заповнюють туристи. Де відпочивальників заманюватимуть восьминогом по-сицилійськи, а де яскравими прикрасами – дивіться далі у сюжеті. У Львові про підготовку до новорічно-різдвяних свят наразі нічого не нагадує. У центрі міста жодних святкових прикрас. Геть інша атмосфера на знаменитій площі Ринок. Тут постійне відчуття свята і вихідного дня, а ще й ресторатори стараються. Замість того снігу, якого природи не дає, то ми власний зараз на ялиночки повішаємо. Штучний сніг? Звісно. Ну і ялинки штучні. Хочеться вже того настрою, хочеться вже свят. Зимового шарму намагаються додати ковзанкою, але через теплу погоду вода не замерзає. Готуються до свят і місцеві шеф-кухарі. У нас так само буде і котя, яка дається на святвечір. Крім цього, пампухими, які ми завжди гостей пригощаємо. Офіційно у Львові новорічні свята розпочнуться 19 грудня, в день Святого Миколая. Тоді традиційно у центрі міста запалять головну ялинку. Будинки, кав'ярні та ресторації виблискуватимуть різноманітними прикрасами, а вулиці перетворяться у неймовірну світлову казку. До Львова приїдуть тисячі туристів. Але ж не Львовом єдиним я вирішила поїхати у найбільш безпечне містечко України. А це місто Моршин відоме на всю Україну тим, що тут вакцинували майже усе населення. Тож ковідом тут не хворіють. Менше хворих, більше туристів. Про перше повністю вакциноване в Україні місто добре знають навіть за кордоном. Ліліана з чоловіком приїхали із Молдови. Так хорошо, ми поэтому і приїхали. Потому что тут все хорошо у вас, и что можно лечиться и как не заболеть. Лікуються тут водами. Їхній хімічний склад унікальний, допомагає при хворобах травлення, серця і заспокоюють нерви. Мінеральну воду можна спробувати ось тут, у центральному бюветі міста. Все дуже просто. Спочатку оплачуєте за склянку води, а потім вам її наберуть із автомату. Для найменших у місті організували резиденцію Святого Миколая. Ще святкового настрою місцевим та туристам додав сніг. Встали утром і подивилися, яка погода красива. У нас немає такого зараз. І ми сфотографували, передали до фотографії. Всі, ой, як красиво. Краса навколо – це добре, але голодним турист залишатися не може. Тож без кулінарних витребеньок і свято, не свято. Як і у Львові, моршинські кухарі теж сушать голови над рецептами. Саме в новорічну ніч у нас буде запечений восьминіг за очами по-сицилійськи. Христина Женко, Юрій Голубінко, телеканал «Інтер», Львів. Вертеп на воді. У Наційській лагуні розмістили персонажів різдвяних легенд. Марія, Йосип, маленький Ісус та волхви немов виринають із хвиль Адріатичного моря. У Венеції влаштовувати різдвяні сюрпризи заведено здавна. І поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді зустрінемось.